Вибір спеціалізації, місця служби – те, що дає військовозобов'язаним рекрутинг, на відміну від ТЦК. У середмісті Львова 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила відкрила свій перший рекрутинговий центр. Головний критерій відбору майбутніх побратимів, кажуть військові, їхня мотивація. Приймають через прискіпливі співбесіди. Перші кандидати у королівські бригади з'явилися, щойно центр запрацював, і свідками однієї зі співбесід стала кореспондентка ТСН Алла Пас. Скляні двері, охайний ремонт і кава. Затишне приміщення виглядає як цивільний офіс. Але амуніція на стелажах свідчить інакше. Рекрутинговий центр 24-ї бригади. Слухаю вас. Спорядження, кажуть військові, можна приміряти. Воно тут спеціально для кандидатів. Таких, як 39-річний Євген, який і проєктував цей офіс. Дизайнер інтер'єрів вирішив не чекати на повістку, а вибрати місце служби самотужки. Мене цікавила б якась вакансія. Бойова, ну, типу спецснайпер чи щось такого плану. Дизайн інтер'єрів в армії, напевно, в бригаді нас не буде затребувати. От, але ваші навички, знання можна зробити? Ні, ну, дивіться, дизайн інтер'єру – це в першу чергу, ну, я закінчував будівельний. Більшість тих, хто звертається сюди, хочуть служити саме у 24-й бригаді імені короля Данила. Євген каже, при проєктуванні познайомився з бійцями бригади і зрозумів, що саме про таких побратимів мріяв. Натомість багатьох кандидатів спокушає бойова слава 24-ки та репутація командирів. Бригада, вона одна з найстаріших бригад, вона інституційно вже сформована, вона має досвідчених бійців і інструкторів, приймає участь в бойових діях проти Російської Федерації ще з 2014 року. У нас колишній начальник штабу бригади і командир бригади, який нетривалий час командував, це полковник Мамавка Роман Михайлович, отримав звання героя. Ну і теперішній командир бригади, полковник Галішевський Іван Леонідович, також отримав звання героя України. Командування бригади – прискіпливий роботодавець, кажуть у рекрутинговому центрі. Бійцям із проблемами зі здоров'ям чи хибною уявою про службу – кажуть, категоричний ні. Ми шукаємо мотивований принцип тут та центру, що людина може підійти, особисто поспілкуватися. І ми бачимо реальні кандидати, наскільки цей кандидат відповідає тому, що він говорить. Рекрутер Василь Дзеса сам мобілізувався не за повісткою. Побачив оголошення про вакансію керівника центру, пройшов відбір та навчання. Відповідно, я розумію це, що відбувається з людиною в ТЦК, що відбувається в навчальному центрі, які речі треба там знати, що потрібно мати, що не потрібно купляти. Армія видає дуже багато. Ліхтарик не видадуть. Ну, наприклад, такі речі там варто сказати. Або там, в моєму випадку ложку, миску не видавали. Це хороший спосіб навіть проконсультуватися, зрозуміти, як все відбувається в армії. Тому що бояться через недостатню інформацію. Найбільше у бригаді потребують операторів дронів, систем РЕБ та радіоелектронної розвідки. Але взагалі вакансій чимало – від кулеметників до штабістів. Допомогти правильно допомагають тут. Зателефонував так само перед вашим приходом кандидат, каже, от я знаю, що у вас є діловод, я хочу бути діловодом. Ми з ним поспілкувалися, можливо, буде працювати на крилах. А чого ви тип діловодом? А він каже, ну бо я айтішник, він може працювати діловодом. Просто людина з IT, йому буде це нудно, він швидко втомиться. Натомість до дизайнера Євгена таки прислухалися. У мене зараз в центрі сидить кандидат, який хоче бути снайпером. Уточніть, будь ласка, чи є у вас такі вакансії? Якщо вакансія є, Євгена запросять на співбесіду вже до командира, який підбирає снайперів. Далі – ТЦК, ВЛК і навчальний центр. Упродовж всього шляху за ним слідкуватиме центр, аби зрештою чоловік потрапив саме туди, куди хотів – до 24-ї королівської бригади. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.